Пане Андрію, вітаю із Новим роком. Так він настав, але як бачимо ситуацію, ну принаймні для Бахмутського напрямку, для цієї частини Донеччини, це суттєво не змінює, тому що ворог тисне. Чи змінює? Що в нюансах? Можливо, щось не доходить до ЗМІ і, можливо, дійсно і тактику якось міняє ворог, і доводиться ЗСУ пристосовуватися. Те, що можна, розкажіть, будь ласка. Особливих змін немає. То йдуть бої, важкі бої. Ворог далі намагається вести штурмові дії. В принципі, з настанням нового року якихось суттєвих змін на фронті немає. Тобто були бої в саму новорічну ніч, були бої 1 числа, і 2 числа, і сьогодні йдуть бої. Тут, в принципі, день схожий на кожен день вчорашній чи позавчорашній. Бувають більш інтенсивні дні, бувають менш інтенсивні дні, але такого, що було якесь затишшя, там такого немає. Тобто ворог намагається, з останніх сил намагається тиснути. Українська оборона стоїть, всі підрозділи, які зараз виконують завдання. І наш батальйон «Свобода», і наша 4-та бригада оперативного призначення Нацгвардії, і всі інші підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, інших сил оборони, які зараз зосереджені на цьому напрямку, всі стійко виконують задачі, всі тримають визначені рубежі, наносять ворогу великі втрати. Ну, йдуть бої. Тобто, ну, є, звичайно, зміни обстановки, але, по-перше, не про все можна говорити, по-друге, ці зміни обстановки глядачу абсолютно нічого не скажуть. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от повідомляють, ну, в телеграм-каналах, в інтернеті є інформація, вагнерівські повідомлення, що їм бракує снарядів. Чи відчуваєте ви от прямо зараз, порівняно з ситуацією там кілька місяців тому, чи інакше, ну в нюансах, бодай, картина? От це їхнє повідомлення, чи в реальності воно втілюється? Ну, сказати, що у них взагалі немає боєприпасів, на жаль, так сказати, не можна. Але все ж таки тенденція є, можливо, вона не така стрімка, як би там хотілося, але, в принципі, якщо порівнювати з тими боями, які були там влітку чи на початку осені, і порівнювати з тим, що зараз, то, напевно, все ж таки акцент потихеньку в них зміщується з артилерії на піхотні атаки. Угу. Тобто зараз все-таки піхотні атаки – це, ну, основний метод, який вони використовують при, ну, веденні бойових дій. Тобто все ж таки от влітку основний акцент робився все-таки на артилерійських засобах, на авіації, на танках. Угу. То сьогодні, напевно, все ж таки більше зміщується в бік піхотних дій, але це не означає, що у них немає артилерії, чи танків, чи авіації. Просто дійсно, якщо брати в пропорції, то, напевно, пропорція зміщується в бік саме піхотних засобів. Угу. Пане Андрію, а ось теж інформація, про яку говорять, що росіяни намагаються використовувати замість артилерії. І в ролі артилерії зараз танки не для наступу, але, ну, власне, як гармати, скажімо так. Чи ви знаєте про такі факти, чи вони поширені? Ну, взагалі, якщо говорити про тенденції цієї війни, то танки в основному так і застосовуються. Угу. Тобто, як би це парадоксально не було, но танк пройшов таку певну, застосування танка пройшло таку певну еволюцію. Якщо брати Першу світову, коли танки з'явилися, то танки з самого початку були задумані як засіб підтримки піхоти. В Другу світову війну танки повністю змінили свою роль і стали засобом прориву, а піхота вже підтягувалася за танками. То зараз фактично дивним чином все вернулося на круги своя. Тобто сьогодні танк, по суті, в 90% випадків це зброя підтримки піхоти. Це пересувна вогнева позиція, яка працює зазвичай з великої дистанції або навіть закритих позицій, по, ну, відповідно, як просто пересувна гармата, як ви кажете. Хоча, ну, москалі спробували в перший тиждень війни наступати танковими колонами, ну, це закінчилось для них дуже плачевно. Тому, в принципі, тут вони все-таки тактику змінили. Тобто зараз танк майже завжди це пересувна гармата. Але це дуже страшна зброя. Тобто, якщо, ну, якби ті, хто хоч колись стикався з роботою танка, вони розуміють, наскільки це, особливо в вмілих руках, серйозна грізна зброя.
Ну і так само наші танкісти, хочу відмітити, що працюють фантастично. І взагалі, от я б відмітив, вчено, що все одно, як не крути, на першому місці піхота, тому що піхота приймає на себе основу. Але артилерія, танкісти, наша авіація працюють блискуче. Пане Андрію, інтенсивність боїв, от ви кажете, що піхота бере на себе основне навантаження, і ворог намагається саме на піхоту перенести зараз теж ще більший акцент. Ну, таке, знаєте, виникає одразу тоді запитання, емоційний вигук швидше, куди ж більше, бо кількість втрат, про які повідомляє Генштаб український, кількість втрат серед росіян, це, ну, неопосередкований, навіть, мабуть, прямий маркер інтенсивності боїв і таких прямих зіткнень серед іншого. І ось коли, ну, був період, коли йшлося про кількасот, 300-400 людей втрат за день для росіян, то уже протягом кількох тижнів ця цифра вище, ніж 500. Це свідчить, що дійсно бої стали інтенсивніші. Ну, безумовно. Безумовно. І втрати в них дійсно величезні. Тобто, я не знаю, який у них план щодо мобілізаційних їхніх можливостей. На жаль, вони у них достатньо великі, ці мобілізаційні можливості. Але, ну, з таким рівнем втрат, які вони несуть, зокрема, зараз під Бахмутом, ну, не знаю, наскільки їх вистачить. Тобто вони сточують свої сили. Та, на жаль, нам теж складно. Тобто сказати, що це там якась комп'ютерна гра, в якій ти просто там розстрілюєш колони ворога і там і все, ну так не є. Йдуть дуже інтенсивні важкі бої, і нашим військам теж дуже складно. Але якщо взяти те, як ті втрати, які несуть ворог, ну, ну, я, мені складно, звичайно, сказати, але, ну, це сотні в день точно. Тому в цій ситуації, звичайно, вони вже воюють фактично не кадровою армією, вони воюють мобіками, вони воюють цими зеками і так далі. Ну, кадрова армія теж, на жаль, ще лишається, але це в основному спеціалісти. Тобто це там артилеристи, танкісти, там якісь спецназ і так далі. Якщо говорити про звичайну піхоту, то вже пане Андрію, ще один аспект я хотів би запитати. Ваше теж відчуття, висновок, власне, із передової, про ось яку тенденцію. Уже певний час, ну, принаймні, пара тижнів, як з певною регулярністю з'являється інформація про бавовну, про вибухи, про враження складів, певних логістичних пунктів і так далі. Я вже не кажу про Макіївку, про удар, який був новорічної ночі. І хочеться зрозуміти, чи відбуваються кількісно-якісні зміни, чи кількість таких точкових ударів, спецоперацій, зусиль партизанів, я не знаю, як це назвати, куріння в невідведених місцях, але от того, що відбувається там, на території, яка контролюється ворогом, що відбувається в її, в їхніх опорних пунктах, чи це впливає на їхню можливість тиснути на Збройні Сили України, ну і оборонятися, якщо відбуваються контратаки? Чи стають слабкішими росіяни внаслідок цього всього? Як ви відчуваєте такі події, як, наприклад, Макіївка? Ну, звичайно. Звичайно, стають слабше, тому що руйнуються їхні логістичні зв'язки, руйнуються їхні склади боєприпасів. От, власне, чому ми кажемо, що у них там менше стало можливостей артилерійських, от саме тому і менше стало. Да, можливо, у них там ще на складах по всій Росії багато боєприпасів, але їх треба ще підвести, їх треба тут десь розмістити. Тобто це все доволі складні логістичні операції, і на це потрібен час, як мінімум. Плюс, ну, такі удари, як по Макіївці, це, ну, крім того, що знищено сотні окупантів, це ще й величезний удар по їхньому моральному духу. А на війні це дуже важливо, це, можливо, навіть найважливіший аспект. Тому, звичайно, це все має величезний вплив, і це все відображається безпосередньо на лінії фронту.